Вони прозріють, втративши своє, і зрозуміють, ставка не зіграла. У казино із назвою «Життя» тим пацанам усього буде мало. Така сумна реалія буття. Їм пофіг мова, віра і закони. Їм абсолютно пофіг я і ти. Їм не указ петлиці і погони, вони всіх хочуть рвати на шматки. Вже час близький, коли терпіння чаша наповниться, розлившись за краї. Народ простий, як вулканічна маса, змете їх вщент із рідної землі. І лиш тоді, на попелищі долі, запліднить рабська смерть для нас свободу. Ми оберем по добрій своїй волі достойний шлях для нашого народу. Слава Україні! Слава! Слава вам!